В день весняного рівнодення на Херсонщині зимня погода. У Генічеському районі побудують вітроелектростанцію. В аеропорту Херсон бачить потенціал авіасполучення з портовими містами Польщі. Вітаю! На телеканалі ТВ+. Час новин. Головні теми дня дивіться прямо зараз. В день весняного рівнодення на Херсонщині зимня погода. Мокрий сніг, дощ та мороз перетворив дороги на справжню ковзанку. Як довго людям боротися з негодою та коли чекати потепління, дізнавалися наші журналісти. За останні три доби херсонці з вуличними травмами почали все частіше потрапляти до травмпунктів. Тож фахівці радять бути обачними та дотримуватися певних правил пересування при складних погодних умовах. По метеоусловиям відмічають 17 обращень. За вчерашній день всього обратилось 45. Из 17 обратившихся по метеоусловиям 12 переломов. Хотелось бы напомнить, что даже если нужно выходить по каким-то важным делам, то ходить не спеша, ходить больше опора на носок должна быть и длиннее, чем это обычно или чем бы хотелось, несмотря на погоду. За прогнозами синоптиків, погодні катаклізми та низька температура повітря триватиме на Херсонщині до кінця тижня. Погода в виде мокрого снега и дождя. Гололед, налипание мокрого снега, на дорогах гололедица. И температура 5 мороза днем, минус 3 плюс 2. До 27-го сохранится холодная погода. Средние суточные температуры будут от минус 1 до плюс 1, потом постепенно 3-4 градуса. И уже 27-го числа среднесуточная температура станет плюс 7. За словами директора комунального підприємства «Дорожник» Валентина Чеснокова, у місті посилено працює 6 одиниць техніки, що посипає піщано-сольовою сумішю дороги. Основна увага приділяється головним магістралям, спускам та підйомам, ділянкам з круговим рухом. Автомобіль якраз проїхав, обробував основні, скажімо так, опасні участки, там, де застрюють фури, на підйом на Сороки, на корабельний спуск, мост, Дружби, на восточному підйоми. Тобто ми обробував, і основна обробка почалася вже силами 6 автомобілів, це та техніка, яка є на КП «Дорожник». Крім того, на Херсонщині через ускладнення погодних умов страждають і водії великогабаритних вантажівок. Тож у разі виникнення екстрених ситуацій звертайтеся за номерами телефонів 1580 та 050-309-1580. А ми продовжуємо наш випуск. На Херсонщині побудують чергову вітроелектростанцію, цього разу у Генічеському районі. Деталі знають наші журналісти. Пропоную побачити прямо зараз. Побудована вітроелектростанція забезпечить створення нових робочих місць, а реєстрація компанії в Херсонській області дасть притік податкових надходжень. Такою є основна умова співпраці. Про це наголосив голова Херсонської обласної державної адміністрації Андрій Гардієв. Ми супроводжуємо весь проєкт, але прохання і до інвесторів приймати активну участь у соціальному житті нашого регіону, брати на опіку собі там або там спортивні клуби, або якісь спортивні школи, команди там і так далі. Для того, щоб ми популяризували з однієї сторони нашу область, з іншої сторони підтримували спорт. Інвестор, яким виступають бізнесмени із Китаю, зобов'язується бути соціально відповідальним і брати активну участь у житті регіону. Дуже ефективна, конструктивна зустріч, на якій ми чітко визначили подальші кроки співпраці. Ми маємо високий рівень довіри до Херсонської обласної влади, тому не зволікаємо з часом і вже приступаємо до роботи. Support and high efficiency. Чотирьохсторонній меморандум про співпрацю сторони підпишуть разом із першим віце-прем'єр-міністром України, міністром економічного розвитку і торгівлі Степаном Кубівим вже на початку квітня цього року. Керівництво аеропорту Херсон зацікавлене у відкритті прямого авіасполучення з портовими містами Польщі, зокрема Гданськом і Щецином. Про це зазначив директор литовища Віталій Кучерук. В аеропорту Херсон бачить потенціал авіасполучення з портовими містами Польщі. На відкриття саме цих рейсів чекають не лише жителі Херсонщини, а й сусідніх областей. Адже сьогодні Польща – одна із найбільш відвідуваних країн українцями. Також керівник аеропорту Херсон зазначив, що відкриття
відкриття рейсу до Варшави теж є пріоритетним. Наразі авіасполучення з містами Польщі мають 7 аеропортів України – Київ-Бориспіль, Київ-Жуляни, Львів, Одеса, Харків та Вінниця. Тож невдовзі у цей список додасться і аеропорт Херсон. Та до інших тем випуску. Досвід Польщі сьогодні взято за основу для реформ місцевого самоврядування в Україні. І хоча з того часу, як Польща взяла курс на європейський шлях розвитку, минуло понад 25 років, поляки дружньо діляться своїми секретами успіху з українцями. Далі до вашої уваги розповідь від першої особи – людини, яка стояла у витоків децентралізації в Польщі. А сьогодні активно навчає українців далі реформі – Генріка Вуйця, з якими спілкувалися наші журналісти. Досвід Європейського Союзу щодо місцевого самоврядування є особливо цінним сьогодні для України. Особливо польська модель, яку як зразок визначило керівництво держави. У свою чергу поляки радо діляться всіма напрацюваннями і детально розповідають всі етапи реформування. Реформа місцевого самоврядування в Польщі розпочалася із поділу на рівень гмін – найменших адміністративних одиниць, наділених відповідними повноваженнями та фінансовими ресурсами. Більшість питань стали вирішувати на місцевому рівні. Поляки вперше відчули, що можуть самі розпоряджатися коштами місцевого бюджету. Місцева влада стала дослухатися до виборців. Ми нарешті почали робити ремонти комунальних будинків і доріг. Все стало набагато краще працювати, ніж перед реформою. Результати не примусили себе чекати, тож досить швидко поляки перейшли до другого етапу. Зокрема, створення двох рівнів місцевого самоврядування – пов'яти, тобто райони, у які об'єднуються гміни, і воєводства – області, у які об'єднуються пов'яти. Сьогодні у Польщі три рівні місцевого самоврядування – гміни, пов'яти і воєводства. На кожному з них своє керівництво та фінансова незалежність від інших рівнів. Навіть перебуваючи у маленьких містечках чи селах Польщі, одразу можна побачити позитивні зміни. Проте, як зазначає Генрік Вуйц, це зробила не держава, це зробили люди, які живуть на цих територіях. За понад 25 років реформи самоврядування показали, люди самі можуть вирішувати, що в регіоні мусить відбутися. Польща – одна з багатьох країн, де після вступу до Євросоюзу рівень безробіття впав майже вдвічі. А ще реформи самоврядування спростили не тільки розподіл коштів, але й одержання різних дозволів. Сьогодні у Польщі 16 воєводств, 379 пов'ятів і понад 2000 гмін. Кожен із цих рівнів самоврядування вирішує свої завдання. Так, наприклад, до компетенції гмін належать проблеми початкових шкіл, дитячих садків, бібліотек. У сферу повноважень пов'ятів включено питання, що входять за межі можливостей гмін, а воєводське самоврядування визначає політику регіону в цілому. Питання про реабілітацію військових, які брали участь у війні на Донбасі, наразі пріоритетне для влади Херсонщини. Не просто показують, а й справді допомагають учасникам АТО і їхнім сім'ям депутати Херсонської обласної ради. Наразі вже затверджено цільову програму медичної реабілітації та соціальної реадаптації учасників АТО. Херсонська обласна рада не словом, а ділом підтримує героїв-захисників України у зоні проведення АТО. Так, під час чергової сесії облради депутати проголосували за обласну цільову програму медичної реабілітації та соціальної реадаптації учасників АТО до 2020 року. Прийняття цієї програми – логічний результат багатомісячної роботи обласної ради, зазначив Владислав Мангер. Перші кошти, якщо не буду помилятися, десь 1 600 000 уже зараз на цій сесії ми проголосували, вони були там закладені в бюджет. Ці програми підтримуються, ці програми реалізовуються, і ми повірте, багато чого робимо для реабілітації, для підтримки. Зокрема, буде проводитись медична, фізична та психологічна реабілітація на базі закладів охорони здоров'я. Працівники відділу ювенальної превенції та спеціалісти вибухотехнічного відділу обласного главку поліції провели заняття з учнями Херсонської загальноосвітньої школи номер 9. Деталі у наступному відеосюжеті. Зустріч розпочалася з профілактичної бесіди про відповідальність, яка наступає за неправдиве повідомлення про замінування. Школярам розповіли, що правопорушення, вчинені дітьми, не залишаються безкарними. В таких випадках батьків притягують до адміністративної відповідальності за неналежне виконання своїх обов'язків щодо виховання дітей. А відносно самих неповнолітніх правопорушників застосовуються виховні заходи. Працівниками ювенальної превенції ГУНП Херсонської області на постійній основі проводяться
профілактичні заходи, направлені на запобігання дитячому травматизму. Так, спільно із спеціалістами вибухотехнічного відділу ГУНП в Херсонській області було проведено профілактичні заходи в одній з шкіл міста Херсона. Учням було роз'яснено, що за неправдиве повідомлення про замінування будівлі настає кримінальна відповідальність. Також головний спеціаліст вибухотехнічного відділу обласного главку поліції продемонстрував учням макети вибухових пристроїв та розповів про їх дії при виявленні подібних та інших підозрілих предметів. Дуже часто зустрічаються ситуації, де можна знайти взривоопасні вещества. И провели инструктаж, как их правильно поступить, если ты их нашел. Неповнолітні дізналися, як убезпечити себе від можливих небезпечних наслідків. Та до інших, проте не менш цікавих тем. 4 роки тому з'явилося одне з найоригінальніших і водночас незвичних свят – Міжнародний день щастя. Традиційно його відзначають саме 20 березня. Для кожного поняття щастя різне, а ось для нашого телеканалу щастя – це насамперед бачити усміхнене обличчя своїх дорогих телеглядачів. Щасливі люди живуть довше, і з цим твердженням посперечатися важко. Для того, щоб бути щасливим, експерти радять завжди бути в гуморі, займатися творчістю, грати на музичних інструментах або ж співати. Танець також могутня річ, яка здатна приносити щастя. Тож не випадково, що вже 5 років поспіль творча група телеканалу «Твій Плюс» почувається найщасливішими. Адже саме стільки років ми є організаторами першого телевізійного фестивалю дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка». І щодня з екрану телевізора ви можете спостерігати за талановитими учасниками фестивалю. Адже все, що ми робимо, все лише для вас. На честь цього дня в світ вийшов традиційний звіт щодо рівня щастя в світі. Перші 5 місць, де живуть найщасливіші люди, посіли Норвегія, Данія, Ісландія, Швейцарія та Фінляндія. Тож обирайте те, що приносить радість і задоволення саме вам. Звільніться від негативу та хвилювань і будьте щасливими. На сьогодні це все. Бажаю вам завжди гарного настрою та всього найкращого. До зустрічі! У середу 21 березня у Херсоні сніжитиме. Температура повітря вночі – -3, -2. В день – 0, +1.